Суд взяв під варту Геннадія Дронова, водія «Фольксвагена», і другого підозрюваного в масштабній смертельній ДТП в Харкові. Напередодні засідання тривало весь день, було 6 перерв і спроба дати відведення судді. За півгодини до засідання зала суду заповнена людьми. Підозрюваний Геннадій Дронов заходить з адвокатом. Прокурор зачитує обвинувачення. За даними слідства, Дронов почав рух на жовте світло і навіть не намагався гальмувати, коли на нього летів «Лексус». Перед початком руху Дронов не переконався у безпеці своїх дій, проявив неуважність, своєчасно не виявив небезпеку у вигляді автомобіля «Лексус», внаслідок чого сталося зіткнення автомобілів. Прокурор просить заарештувати Дронова, мовляв, він може впливати на свідка, дівчину, яка була в його машині у момент аварії, імітувати хворобу, аби взагалі зникнути. Матеріальне становище підозрюваного дозволяє внести значну суму застави, то у подальшому при внесенні застави може призвести до негативних наслідків, а саме те, що підозрюваний буде переховуватись від органу досудового розслідування. Захисник Дронова подає два диски, на яких відео з камер спостереження і купу паперів, роздруківки карт, держстандарти, роботи світлофорів. Показує довідки про те, що Дронов хворий, у нього літня мати і просить вислухати свідка, пасажирку «Фольксвагена». Про допит цього свідка явка забезпечена для того, щоб і з'ясувати, чи здійснювався вплив, чи буде здійснюватися вплив на цього свідка. Суддя Наталія Єфименко заслуховувати свідка відмовляється. Тоді захисники підозрюваного просять про відведення судді, але їм відмовляють. Адвокат намагається довести, що «Лексус» мчав на швидкості понад 100 км за годину, тож бачити його Дронов просто не міг. Через 6 годин суддя йде на чергову перерву. Повертається лише за 4 години із рішенням – взяти підозрюваного під варту на 42 доби без права внесення застави. До СІЗО Дронова забирають прямо із судової зали. Там він перебуватиме до 19 грудня, коли завершиться досудове розслідування. Анастасія Старовой, Світлана Шикар, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків.